Вітаю на каналі Orchid Wizard. Сьогодні розкажу вам про 5 простих кроків для того, щоб ваша орхідейка легко адаптувалась після покупки. І неважливо, чи купили ми з вами орхідею квітучу в магазині, чи отримали її підлітком з Азії. Коли ми з вами замовляємо орхідеї підлітки, то для відправки нам їх не поливають, щоб вони до нас доїхали без хвороб та гнилі. І тому перший крок – це правильно їх напоїти. Якщо орхідея виглядає як ця, корінці зморшкуваті, листя м'яке і взагалі випадає з свого горщика, то таку орхідею краще поїти мікродозами. Потроху наливати водички або взагалі перший раз просто оприскати корінці. І протягом 2-3 днів маленькими дозами її відпоїти. Тоді вона комфортом відновить свої сили, бо якщо їй одразу полити звичайною порцією води, вона може отримати гідроудар, що може призвести до проблем з корінням чи набряком листя. Тож краще рухатись не поспішаючи. Крок другий – не поспішай одразу пересаджувати. Давайте дамо орхідейці час прийти в себе. Якщо все правильно робити, то вона швидко адаптується і почне ростити листочки і корінці. Ось, наприклад, орхідея, яка приїхала дуже суха, і я її напоювала потроху мікродозами. Подивіться, якою вона була в день отримання. І через 2 тижні корінець проклюнувся. Або ця орхідейка приїхала з квітконосом, і через стрес він зупинився. Я дала їй час на адаптацію, і вона продовжила нарощувати квітконос, і листочок добре підріс. Але буває по-іншому. Колись я отримала орхідеї, наче в якомусь смітті, де субстрат був дуже поганий. Тому в мене було однозначне рішення пересадити. Я це зробила, пересадила в свій мох, але в той самий горщик. І це я купила орхідею розміру цвітіння. Хочу зазначити, що та покупка була великим розчаруванням продавцем, і я більше там не замовляю. Але піклування і реальна турбота роблять свою справу. Хоч і у квіточки була довша адаптація, та зараз це вже справжня красуня, тож тепер чекаю на цвітіння. Крок третій – чим поливати. Поки рослина не почала нарощувати коріння та листя, краще її поливати звичайною фільтрованою водою або водою з додаванням стимуляторів росту. І не використовувати добрива. Вони не дадуть користі на цьому етапі, а лише зіпсують субстрат. Я таких малюків не поливаю добривами взагалі. Вони прекрасно ростуть і без цього. Крок четвертий – коли поливати. Бачите сріблясті корінці? Можна поливати. Наливайте у ємність трохи води і мох сам воду розподілить по всьому об'єму. Такий же підхід в поливі купленої квітучої орхідеї. Налили воду десь на половинку. Це перестраховка, якщо є торфстакан під попкою, щоб не вібрати забагато води. Почекали хвилин 15-20 і злили залишки води. І так до наступного поливу, коли знову орхідея продемонструє сріблясте коріння. Крок п'ятий – пересадка. Коли рослина адаптувалась, почала ростити коріння, листя, зазвичай проходить місяць, може трішки більше. Ось ця орхідея з'явилась у мене 7 травня 2026 року, а пересадила я її 23 червня 2026 року, через 1,5 місяці. Листочок росте, коріння активне, в горщику їй було вже тісно. Тож я її пересадила. Оскільки в неї всі корінці живі та здорові були, я нічого стресового для неї не зробила. І в новій посадці їй має бути комфортно. От і всі 5 кроків. Якщо зробиш саме так, твоя орхідея швидше адаптується і буде готова рости і радувати квітами. Бережіть свої орхідеї, доглядайте їх з розумом, і тоді навіть найменший малюк перетвориться на квітучу красуню у вашій колекції. Якщо відео було цікавим, ставте лайк, підписуйтесь, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. До нових квітучих зустрічей!